чого захотіла. Зараз я володарка, я залишусь тут назавжди. Тож тремтіть усі звірі лісові, кожна пташина, та і ви зі своєю весною. Цього року програма більш-менш зменшена, тому що снігу немає. Ми минулі роки проводили змагання і на лижах, і сноуборд, і були в нас конькобіжні пробіги, був футбол на снігу, різні були снігові фігури ліпилися. Ну, цього року це не виходить, як бачите. Це дуже гарне свято, дуже світле. Це свято для мене зими, як зустрічі зими з весною. Ми завжди ходимо всією сім'єю. Моя внучка була тут на святі зими ще в утробі своєї матері, а тепер вона вже танцює зі мною тут на площі. З нетерпінням чекаю весну. Надіюсь, вона принесе нові емоції. Більше, мені здається, буде більше ще щастя. Надіюсь, буде мир на Україні.